Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому російські окупанти підняли в небо чотири стратегічних бомбардувальника Ту-95 МС, зелені, що вирушили у південно-східному напрямку. В низці областей України була загроза застосування ворогом тактичної авіації. Попереджали повітряні сили. Згодом стало відомо, що в атаці на Україну літаки задіяні не було. Проте два бомбардувальники до Енгельса долетіли пошкоджені і з пригодами на підльоті до аеродрому. Партизани відпрацювали по них із ПЗРК, випустивши одразу шість ракет. Пошкодження отримали двигуни літаків та кабіни пілотів. Тим не менше, машини їм посадити вдалось. До аеродрому вирушили колони швидких та пожежних машин. ФСБ та поліція шукали диверсантів. Місто було оточено. Мобільний зв'язок глушили. Що ж, експерти зазначають, Україна не має жодних заборон на використання зброї, розробленої власним військово-промисловим комплексом для нанесення ударів по території Росії. У нас є домовленості з партнерами, що ми не використовуємо їхню зброю для ударів по території РФ, щоб їх не звинувачували у причетності до війни, яку розв'язала РФ, але це не розповсюджується на зброю, яку виробляє наш ВПК. У нас є певні здобутки, але не все можна розповідати. Він зауважив, що мова має йти ще й про якість. Вони, українські безпілотники, у Ніан мають не тільки пересуватися а й бути у відповідному місці. у відповідний час і зробити те, що вони мають зробити, і те, що вони періодично роблять. Наразі Україна готується до масової атаки на Москву за участю десятків безпілотників після недавніх ударів по Москва Сіті, як пише видання The Wall Street Journal, на столицю Росії злетяться дрони з декількох напрямків, і на різних висотах видання вважає, що останніми атаками дронів на Москву Україна могла промацувати російську ППО в рамках підготовки до масової атаки за участю десятків БПЛА, які злетяться на місто за кількома напрямками і на різних висотах. Журналісти пишуть, що останні атаки, показуючи Україна дуже далеко просунулася в безпілотній промисловості і стало. Однією з найбільш передових у світі країн з використання БПЛА. Одна з причин вето США на використання зброї для ударів по РФ. Київ вже почав, або незабаром почне виробництво щонайменше шести різних типів безпілотників, смертників великої дальності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.